500 мільярдів – така вартість реконструкції стадіону «Авангард» станом на зараз. Аби грати тут футбольні матчі цього року, було потрібно близько 200 мільйонів. З цієї суми 50 виділило місто. Окрім міських, грошей розраховують і на допомогу від держави. Втім, поки що безрезультатно. Стадіон спершу залишився без фінансування із Державного фонду регіонального розвитку. А з 17 травня «Авангард» – без субвенції на розвиток спортивної інфраструктури. Місто зробило пакет документів, яке відправило наше міністерство молоді та спорту. Пакет документів розглядала комісія. І, на жаль, комісія нас не внесла в той перелік претендентів, які мають отримувати субвенцію. Прикро, шкодуємо, але будемо шляхи інші шукати щодо залучення коштів. Комісія по розподілу субвенції у протоколі зазначила, гроші не дали, тому що не отримали підтвердження від Федерації легкої атлетики України. Відтак, не виконана одна з умов конкурсу. В обласній федерації кажуть, причина в газоні. На «Авангарді» планують стелити поле змішаного типу, тобто штучна трава із живою. Не всі такі поля дозволяють проводити міжнародні змагання з легкої атлетики. Для того, щоб його використовувати, треба, щоб на ньому було чітко видно фіксація, коли метають молот, спис, щоб місце падіння снаряду було фіксовано. Коли був міський голова Хомко, то тоді розмова йшла, що це буде натурально. Зміну провели без попередження, ніхто ні до кого не доводив. Голова обласної федерації вважає, що презентуючи стадіон на комісії, міський голова мало говорив про його багатофункціональність. Коли проходила комісія, більше того, було представлено стадіон як футбольний. На жаль, легка атлетика, мабуть, міський голова не знав, що комісія олімпійські чемпіони з легкої атлетики. Комісія прийняла однозначне рішення, того, що немає відповідності документів на рахунок поля, немає підтвердження того, що воно відповідає всім нормам легкої атлетики. То такі відповідь отримано. За словами представника підрядника, поле змішаного типу, яке буде на «Авангарді», відповідатиме міжнародним вимогам. Втім, лист підтвердження від Світової федерації легкої атлетики прийшов уже після засідання комісії по розподілу спортивної субвенції. Додає, аби замінювати пошкоджені ділянки поля, за одними з воріт буде розміщено 400 метрів квадратних додаткового покриття. Ним ремонтуватимуть пошкоджені ділянки від метання. Наразі на стадіоні роботи ведуть у трьох напрямках – східна, західна трибуни та облаштовують поле. На західні трибуни йде мурування стін, влаштування бетонних колон та готуємо котлован для центральної частини для влаштування буреін'єкційних пар. На східній трибуні йдуть роботи внутрішньо опоряджувальні, влаштування стяжки по підлогам, утеплення фасадних площин. Монтаж плит сидінь по футбольному полю, приступили до влаштування піщаної основи під газон футбольного поля. З наших джерел відомо, що спершу по так званій спортивній субвенції мали виділити на реконструкцію 90 мільйонів. Згодом суму зменшили до 50. У підсумку не дали жодної копійки. Втім, гроші із державного бюджету все ж отримати можливість є. Ведеться активна робота головою державної адміністрації безпосередньо з офісом президента для того, щоб на цей об'єкт були виділені все-таки кошти в розмірі 100 мільйонів гривень з державного бюджету в рамках фінансування саме спецпроекту президента. Зараз якраз переглядають всі об'єкти, які потребують дофінансування по областях. Ми надіємося, до середини червня буде зрозуміло. Уже третій рік реконструкцію проводять лише за міські гроші. Загальна сума витрат із бюджету – 160 мільйонів. Втім, зусиль міста недостатньо. У владних кабінетах продовжують шукати шлях залучення державного фінансування, аби не залишатися сам на сам із півмільярдною реконструкцією. Вадим Мороз, Олег Степанюк, Сергій Савта, телеканал ITV.